Отож, сьогодні Аксакал тренерського цеху виставив такий склад. Перший номер – Євген Кальчук у воротах. Сьомий – Сергій Шевчук. Восьмий – Андрій Тотовицький. Дев'ятий – Андрій Оберемко. П'ятнадцятий – Денис Васін. Сімнадцятий – Семен Даценко. Тридцятий – Богдан Суходуб. Тридцять дев'ятий – Владислав Кулач. 61-й – Петро Мишньов. 91-й – капітан команди Богдан Будко. 93-й – Іван Цюпа. Головний тренер команди Микола Павлов. Звернули ви увагу так на появу Кальчука. Він сьогодні гратиме на лінії воріт. Ну і, звичайно, звернули ви увагу на те, що змінився тандем центральних захисників у команді Миколи Павлова. Бригада арбітрів, її очолює Віталій Романов. Про нього ми вже говорили. Йому допомагають сьогодні Віталій Сухін та Андрій Єремеєв. Склад «Карпат». У воротах Роман Лисак, 23-й, 94-й Денис Мірошниченко, 32-й Ігор Пластун, 5-й Андрій Їченко, 8-й Володимир Костевич, 92-й Амбросій Чачо, 20-й Муртаз Даушвілі, 17-й Олег Голодюк, капітан команди, 9-й Денис Кожанов, 7-й Павло Ксьонс, 14-й Михайло Сергійчук, головний тренер Ігор Йовічевич, Артур Карноза сьогодні на лаві запасних. Правим флангом Денис Мірошниченко йде вперед. Наздоганяє його Шевчук. Мірошниченко випасовує на Ксьонза. Ксьонз повертає на Мірошниченка. На ударну позицію виводить Васіна. Ось це був, перепрошую, Васіна, за звичкою Сергійчука. Звичайно, ось це був епізод. На першій хвилині зустрічі одразу Карпату окреслили свою присутність та свої наміри щодо захисту ілічівця. І заробили котовий. Ось така триходівка за участю Мірошниченка, Ксьонза та Сергійчука. Голодюк праворуч. Класний пас. Ксьонц. Друга передача. Обходить Цюпу на віражі. Простріл! Атака майже досягла успіху на підбиранні Мірошниченка. Втрачає молодий захисник м'яч. Будко. І Будко не дає себе пошити у дурні. Тим не менш Ксьонц швидко м'яч повертає на Костевича. Костевич. Костевич прокидає собі на хід проти того Будко. Будко вдруге перериває достатньо потенційно небезпечну передачу гравців «Карпат». Дуель буде цікавою. Костевич проти Будка. Саме Костевич навішує. Який епізод! Міг Сергійчук відкрити рахунок. Атака не закінчилася. Знову Сергійчук. Влетів чи не влетів? Не влетів, не перетнув м'яч лінію воріт. І Сергійчук нарікати може тільки на себе. Епізод дивовижний. На 13-й хвилині зустрічі абсолютно дивовижний. Подвійного удару завдавав Сергійчук. Ну і, звичайно, все вирішувати він мав ще час першого пострілу, коли замикав на віз Костевич. Костевич. Кваліфікований точно на Даушвілі. Даушвілі. Ліворуч на Ксьонза. Ксьонз. По флангу. Це Голодюк. Голодюк у штрафному майданчику. Голодюк. Сергійчук м'яч залишає у полі, залишає у грі, але кому від того легше. Таке враження, що Сергійчук не повірив в Голодюка, так? Начебто капітана «Карпат» випередили на кутуж воротарського майданчика. Начебто позбавили м'яча та простору, але досвід є досвід. Голодюк м'ячем заволодів і прострілив. Свою справу він виконав на відміну. Чому, зрештою, не замикали? Ну, це запитання вже не до нього. Маріуполь йде вперед і створює напівмомент біля воріт «Карпат». Будко пробував, не точно вище воріт. Тотовицькому дісталося за мить до цього. І навіть медичної бригади виходу лікарів потребує плеймейкером і лічивцем. Ось цей епізод Даушвілі. Ну, епізод ігровий скидається на те. Даушвілі, вибиваючи м'яч, влучив у Тотовицького, який швидко намагався накрити грузинського легіонера. Ксьонс на лівому фланзі. Ксьонс проти Будка. Прострілює Ксьонс. І тут Гальчука випереджає хтось з захисників. Тому що Сергійчук стояв на чатах і сподівався до м'яча дістатися швидше за гравців ілічівця. Ну, до речі, Суходуб це був. Кутовий на користь «Карпат». Навіс на дальню стійку. Удар по воротах відбувається. Гальчук. Реагує Гальчук і ще й захисники виписує страховий поліс своєму голкіперу. А пробував Гіченко.
Протихід пробував, підступно пробував. Ще один стандарт, ще один кутовий. Знову Морта, перепрошує Павло Ксюц. Цього разу на ближню стійку, цього разу точно, цього разу вибиває. Гравці лічився. І вже переведення м'яча ліворуч. Нато Пробицького, який змінив фланг, віддає на Шевчука, розтягуючи оборону суперника. Навіс! Який епізод у Тотовицького! Чи Васін це був? Васін! Васін замикав навіс! Ні, то замикав то Тотовицький, ось Васін не встиг на дальню стійку. Ось це відповідь. Ось це відповідь. І Голодюк, ключі до м'яча, хто буде швидшим? Голодюк чи... Суперник. Голодюк у підкаті, до речі, дістається. І знову на загострення віддає капітан. І знову дещиці не вистачає Сергійчуку, аби до м'яча дістатися. Не відзначаємо, так, як Голодюк у двох епізодах у першому таймі відпрацював до останнього. До останнього. Інший би склав руки. Але не Голодюк. Ще раз зверніть увагу. Пластун, здається, повертаючись, так, на своє місце на футбольному полі. Зіграв до Тепну, не було офсайду у Сергійчука. І вивелився він на побачення із Євгеном Гальчуком. Гальчук свою команду врятував. Безумовно, вболівальники Карпат можуть апелювати до арбітра, що, мовляв, був фол проти Сергійчука. Та Віталій Романов незворушно. Перехоплення на половину поля суперника у виконанні гравців Карпат. Ксюц у штрафному майданчику майже вихід сам на сам з гострим. Та Гальчук рятує свою команду в чергове. Знову м'яч у штрафному майданчику. Знову він у Ксюц. Ксюц розвернув суперника на місце дальню стійку. На час для гравців Маріуполя нікого там не було. Костевич не залишає м'яч партнеру, сам крокує далі, проти Будка грає Костевич, вже після відскоку м'яча до поверця, і ось зіграла ставка Єдючевича, шановні телеглядачі. 1-0. Скільки, зрештою, Гальчук може рятувати свою команду, так? Гренер Малагин забиває четвертий м'яч у цьому сезоні, центральний захисник, провідний головобор команди зі Львова. Гіченко та Пластун за своє місце в основі можуть бути спокійними. Тому що Балажиця відтепер швидше за все використовують на позиції центр-форварда. Дуже шкода Євгена Гальчука, але удар був неймовірний за свою точність. Ну і знову ж таки, відскок. І начебто нічого не відбулося. Начебто нічого небезпечного. Але Даценко не перестрибнув Балажиця. Навіс. Підбирання за Шевчуком. Шевчук задалеко від себе м'яч відпустив. Вибили м'яч гравці Карпати. Саме на цьому пролунав фінальний свисток. 1-0. Що ж, статистика до вашої уваги. Володіння на користь, та в принципі вся статистика на користь Карпат. Для вас працював коментатор Олег Шмідт. На все добре і шануйтеся.